Миколаївщина перевиконала план із набору військовослужбовців-контрактників. Цей показник перевищує 112%. Про це розповів військовий комісар області Олександр Іванов під час засідання Ради оборони. За перший квартал 2016 року до лав Збройних сил України на контрактну службу прийняли понад 800 військових. Для порівняння, у той самий час в столиці контракт з армією підписали лише 97 людей. По області кращими у рейтингу районів стали Первомайщина, Очаківський та Центральні райони. І така кількість бажаючих, впевнені представники військкоматів, зберігається завдяки роз'яснювальній роботі. В першу чергу нам всім потрібно взяться за те, щоб довести до кожного громадянина, який може являтися потенціальним кандидатом на службу по контракту, ті умови, які на сьогоднішній день створило держава, створило наше правительство, починаючи від денежного довольства, від 7 тисяч і так далі, закінчуючи тими соціальними льготами, якими користуються військовослужбовці і ветерани Збройних сил. Аби зберегти позитивні тенденції у напрямку збільшення військових контрактників, по місту планують розгорнути агітаційні палатки. Зокрема, запустити на телеканалах регіону декілька проєктів. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.